ну, основна мета самооборони – це охорона мирних зібрань громадян ну, з метою уникнення там, якихось силового тиску. Ну, оскільки ми не місцеві, тут дзвонити місцевим якимось військам, можновладцям, просто нема кому, тому ми відносно незалежні. Ну і наша основна задача – це охорона, ну, і спостереження за громадським проєктом. Пане Олексій, до вечора побуде Божий? Ми місяцями стояли на громадській блокаді Криму. Ми кілька місяців робили заходи по припиненню контрабанди пального російського, яке було в 2015 році операція. Тому скільки треба, скільки буде.